Церковна Рада України звернулася до Вселенського Патріарха із проханням про надання Томосу про автокефалії Православної Церкви України. Чи почує Константинополь офіційний Київ? Чи буде можливе примирення між конфесіями в Україні? Про це сьогодні говоримо з нашими гостями. Я хочу представити, це отець Роман, секретар Чернігівської єпархії Української Православної Церкви Київського Патріархату, і Володимир Бойко, кандидат історичних наук, керівник Сіверського інституту регіональних досліджень. Нагадую, ми працюємо в прямому ефірі, і телефон нашої студії 678-733. Код Чернігова 04062. Телефонуйте і ставте питання нашим гостям. Почнемо із того, що згадаємо, що минулої неділі у Чернігові, як і по всій Україні, відбулися молебені за надання українському православ'ю автокефалії. Як це відбувалося в Катерининській церкві? Увага на екран. Парафіяни Кафедрального собору Святої Катерини в Чернігові молилися за створення в Україні єдиної помісної православної церкви. Такі молитви відбулися у храмах по всій Україні, де віряни підтримують цю ідею. Богослужіння в Катерининському соборі відправив архієпископ Чернігівський Ніжинський Євстратій. Нагадаємо, що президенти Верховна Рада України звернулися до Вселенського патріарха Варфоломія з проханням надати автокефалію, адміністративне самоуправління Українській православній церкві. Якщо патріарх Варфоломій підтримає це прохання, він видасть так званий томос, спеціальний указ про автокефалію УПЦ. Архієпископ Чернігівський і Ніжинський заявив, що сподівається на підтримку священників і парафіян не тільки Київського патріархату, а й однодумців у церковних громадах Московського патріархату. На думку учасників спільного богослужіння, єдина помісна церква – це шанс налагодити порозуміння в українському суспільстві. Поділ суспільства підживлює розділення церковне. І з цього замкненого кола ми зараз маємо надію вийти через рішення Вселенського патріарха Варфоломія про визнання Православної церкви в Україні помісною, автокефально, тобто адміністративно, незалежно від інших церков, але разом з тим єдиною у вірі, богослужінні, в таїнствах, в обрядах, в усьому разом з іншими православними церквами. Далі ми очікуємо, що це рішення буде привезене відповідним представником патріарха в Київ, урочисто проголошене, і це стане основою для єднання православних в Україні. Всі, хто бажають, а бажають, очевидно, наша церква, Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква. Я переконаний, що багато хто з тих, хто є зараз поки що в церкві Московського патріархату, також розділяють цю думку, що коли визнання буде від Вселенського патріарха, і вони будуть разом з нами творити єдину церкву. Хоче вона того чи не хоче в конкретній державі, а православна церква завжди зав'язана на державу, в якій вона перебуває. Це так звана ідеологія цезарепопізму, яка ще з Візантії пішла. Отакі найважливіші рішення не приймаються державою, але обов'язково узгоджуються з державою. І ми бачимо це на прикладі всіх православних церков, і в першу чергу тієї церкви, яка знаходиться на схід від України. І коли вони заявляють, що це має бути не так, то, м'яко кажучи, лукавлять. Отже, перше питання до вас, отче Романе. Навіщо взагалі українському православ'ю автокефалія? І отаке питання, що вона, власне, дає церкві і віруючим? Христос воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Як кожному народу, православному народу, потрібно знати першого єпископа серед перших, серед своїх єпископів. Так говорить 34-те правило, апостольське правило. Відповідно, якщо є окремий народ в певних кордонах і має свою церкву, то ця церква повинна бути окремою. Як структура, сама церква, будова церкви є єдина, особливо православна церква є єдина, тому що це є єдине тіло Христове. Але кожна церква очолюється своїм патріархом і має свій священний синод, має своїх священнослужителів, вір'ян, відповідно. І надзвичайно важливо мати свою помісну церкву. Чому? Тому що чи може чужий батько дбати про дітей не своїх так, як дбає свій батько про своїх дітей? Звичайно, що свій батько буде краще дбати про своїх дітей. І тому запорука, гарантія достатку, добробуту, Божого благословення, так в кожній країні це є автокефалія.
це є не підлеглість комусь. Дякую, пане Романе. Володимире, таке питання до вас, як до історика. От таке гасло «Незалежній державі, незалежну церкву». Але не всі ж європейські держави, православні європейські держави, мають свою незалежну церкву, і разом з тим вони існують, і їх визнає світ. Чому це важливо на вашу точку зору? У переважній більшості православні держави, коли вони отримують незалежність, прагнуть до утворення автокефальної православної церкви. Можливо, виключення становить Республіка Білорусь, але там дещо інша ситуація. Подивіться, будь ласка, на Грузію, на Румунію, на Болгарію. Зараз дуже цікаві процеси відбуваються у Македонії. Тобто це є досить типово для православної церкви як такої. Тільки що професор Сірілій Бявка в своєму коментарі дуже влучно відзначив, що насправді певною мірою можемо говорити, що такою є традиція православ'я. Це може подобатися, може не подобатися, але дійсно вона такою є. І якщо ми ототожнюємо себе з цією церквою і з православною вірою, тобто ми її приймаємо і діємо у відповідний спосіб. На мою думку, якщо ви подивитеся трошки далі вглиб історії, ви там знайдете відповіді на це запитання, яке стоїть на сьогоднішній день. Ми ще повернемося до історії, а зараз наступне питання. Пане Романе, крім високих сановників церковних, які зверталися до Вселенського патріарха, звичайно, була і світська влада, Верховна Рада, президент України. Дехто схильний вважати це втручанням світської влади у владу духовну, церковну. Як ви до цього ставитеся? Звичайно, що це не є втручанням. Найперше, і президент, і уряд є також членами церкви. Так, це люди, які відвідують церкву, це люди, які відвідують богослужіння. І одна із умов визнання чи надання автокефалії певній країні є, щоб і президент, і держава підтвердили, що дійсно вони стоять на позиції самостійності своєї церкви. Звичайно, що це не є втручання, бо коли ми звертаємось до влади, щоб вони нам щось допомогли, так, і влада відгукується на певні речі, якщо взяти ось пам'ятки архітектури, і відбуваються певні ремонти, так, влада виділяє гроші для того, щоб цей ремонт зробити. Це є втручання чи це не є втручання? Звичайно, що це не є втручання, це є збереження. Збереження певної пам'ятки архітектури. І ось ці речі, які відбулись, звернення і президента, звернення і уряду, це не можна назвати втручанням справи церковні. Дякую. Пане Володимире, якраз історичний досвід нам був би дуже цікавий, якщо можна досить коротко. Чи були такі позитивні випадки, коли втручання держави у справи релігійні вони привели до отримання автокефалії? Не було такого випадку, щоб церква отримувала... Тобто це отримувала... унікальний буде випадок, якщо такий буде? Не було такого випадку, коли автокефалію та чи інша церква отримувала відсторонена від держави. Просто не існувало. Знову ж таки, якщо дуже коротко про історію, католицька і православна церква, кожна пройшла свій шлях. І для кожної церкви було дуже великим питанням от взаємини церкви і держави. Розв'язувалося воно дуже по-різному. Якщо католицький світ, згадаємо про Каноссу, це далеке 11 століття, коли папа римський воював фактично за владу з римським імператором Генріхом II і змусив Генріха II покаятися в своєму замку в Каносі. Правда, це не завадило Генріху знову потім воювати проти папи. Або інший випадок, тобто в даному разі церковна влада підпирала світську. Інший випадок вже Франція 14 століття, коли французькі королі на 80 понад років фактично полонили пап, так звана авіньйонська полон пап, і вони знаходилися під їхнім управлінням. Тоді світська влада вже контролювала духовну владу, але в процесі такої боротьби вимилила ситуація, коли існує держава, існує церква, ну і вони існують в певних правових межах. Православна церква розвивалася дещо інакше. Якщо ви навіть
згадаєте про Володимира і, власне, чому він хрестив Русі, от його знаменитий вибір між чотирма церквами, вибір на православ'ї, там дуже чітко в літописці простежується, що і вразила, і служба вразила, ну і, власне кажучи, сам двір і імператорський теж все це вразило, це дуже серйозно вплинуло. Вочевидь, що в православній традиції є значно більш тісний зв'язок. Знову ж таки, це може подобатися, не може не подобатися, але так є. Просто це сприймаємо за факт. Значно більший зв'язок між церквою і державою. І кожного разу, коли утворюється та чи інша незалежна держава, це питання обов'язково постає. Бо це є питання, якщо хочете, самоствердження, це є питання самоусвідомлення, це є питання розуміння шляхів свого розвитку, це є питання, зрештою, духовності. От подивіться, будь ласка, як Україна розвивалася у складі Великого князівства Литовського, Речі Посполитої в цілому, далі під польською короною, і яку позицію тоді займала церква, і яким чином вона сприяла збереженню і розвитку української культури. Дуже цікавий момент взаємини з московським патріархом. Якщо дуже коротко, то митрополит Косів був категорично проти Переяславської ради. І лише згодом при митрополіті Четвертинському, коли московське посольство дало хабаря, це історично анотований факт, великому візіру у Стамбулі, лише після того було прийнято рішення про перепідпорядкування Київської митрополії з Константинопольського патріарха до Московського. До речі, Константинопольський патріарх все одно залишився очільником церкви матері. Саме тому можливо надання так? Так, він є, і саме тому можливо надання Томасу. Ну, крім історичних аспектів, нас цікавить і сьогодення, і власне таке питання, чи посилиться роль України на зовнішньополітичному рівні після того, як православ'я в Україні набуде автокефалію. Але це відповідь буду чекати від вас після того, як ми прослухаємо коментар, який ми сьогодні взяли по телефону. Це аналітик Інституту Євроатлантичного співробітництва Володимир Горбач. Будь ласка, в ефір слухаємо. Пане Володимире, таке питання до вас. Поява автокефальної православної церкви в Україні, чи посилить вона роль України на міжнародному рівні? Ну, якщо Україна отримає повноцінну помісну православну церкву, то її роль значення, її позиція в середині власне самого православного світу, звичайно, посилиться. Це набере певної суб'єктності. Тобто, більше того, якщо так станеться, і ця православна церква об'єднає в собі абсолютно більшість українців, православних українців чи людей з православною ідентичністю України, то це буде, мабуть, і можливо, найкрупніша, найбільша за чисельністю православна церква в світі. Бо в Росії, наприклад, яка зараз вважається російська православна церква найкрупнішою, але, власне, реально віруючих, справді віруючих, та, таких поцерковлених людей, там не так багато, як в Україні. Пане Володимире, ще одне таке питання. Одним із аргументів президента України на користь автокефалії Української православної церкви є те, що роль Росії мінімізується у справах українських. Чи погодитесь ви з цією думкою? Звичайно, не повністю, не абсолютно, але мінімізується, бо вплив якої сили або soft power російської на Україну, він значною мірою складається саме з впливу російського православ'я і російської православної церкви в Україні і на впливу на Україну. Тому певна суверенізація церковних справ, вона, звичайно, цей вплив нейтралізує. І в тому числі не лише в питанні церкви чи управління церквою, але і в можливості гуманітарного впливу на Україну або використання церковних структур для роботи російських спецслужб. В цьому плані, звичайно, це як будь-яка суверенізація, вона зменшує вплив зовнішніх сил на внутрішню ситуацію. Отже, чи
дійсно посилиться роль України на світовій арені після того, якщо Україна таки отримає автокефалію Української православної церкви? Ну, ми вже почули коментар. Так, але ваша думка нам також дуже відповідно, так, важлива. Українська церква є найчисельнішою православною церквою в світі, якщо всі православні об'єднаються в єдину церкву. Навіть якщо сказати, є греко-католики, так, які також є східного обряду, але про них говорити не будемо. Так, якщо тільки православні ті об'єднаються, це велика кількість, це тисячі, 18 тисяч приблизно парафій, так, в Україні. Потужнішої церкви просто, ну, в світі немає. Немає і бути не може, так, поки що на даний час. Дякую. Відповідно, якщо в нашому народі буде така сильна церква, церква свідома, церква українська, церква патріотична, церква духовна, яка наповнює, так, бо церква має 1030 років, так, від часу хрещення Київської Русі, від часу хрещення нашого народу, а це є колосальний, будемо говорити, історичний, так, і фундамент, і потенціал майбутнє. Ну і, пане Володимире, інша частина цього питання, чи послабиться вплив Росії, православної Росії, на політичні події в Україні? Ну, насамперед, я погоджуюся, пане Цем, що саме Україна є найбільшою православною країною у світі. Думаю, що нам про це варто пам'ятати, і це одна з причин, фундаментальних причин, чому досі Українська Православна Церква не отримувала Томаса на автокефалію. Ми надто важливі. Нас бояться просто? Ми змінюємо багато що. Багато що в політичних розкладах, в релігійних розкладах, все, що навколо цього. І фактично це може змінитися вектор розвитку всього регіону. Це надто важливий крок. Ну, можливо, це не настільки важливо, як хрещення Володимира, коли був цивілізаційний вибір, але що це дуже близько до цього, то абсолютно факт. Фактично, ми говоримо про повернення до певних витоків. Українське православ'я, воно доволі специфічне православ'я. Я вам просто нагадаю про те, що в Москві в 17 столітті спалювали книги до реформи Нікона, правда, які були надруковані у Києво-Печерській лаврі, бо вважали, що воно було заражено латинством. Тобто це була досить просунута релігія. І це була освічені священники, це була освічена церква. Вочевидь, що тепер, коли ми намагаємося ствердити власну церкву, ми згадуємо про наші кращі традиції, про кращих провідників церкви. Ми згадуємо, що Біблія, яку використовується досі служіння в основі, це Острозька Біблія. Ми згадуємо, що основні канони богослужіння народилися тут, в Україні, що це саме вихованці Києво-Могилянської академії, зрештою, запроваджували. Це звідси, це з Києва, це в тому числі з Чернігова, це з України. Вочевидь, ми повертаємося до своїх витоків. Чи послаблюється, чи посилюється при тому вплив Росії? Звичайно, послаблюється. А як він може не послаблюватися, якщо ми повертаємося до своїх витоків і намагаємося ствердити себе у цьому світі? Ну, разом із позитивами, про які ми вже назвали в тій чи іншій мірі, хотілося поговорити про певні ризики, які, можливо, виникнуть після того, якщо православ'ю українському буде надана автокефалія. А вони, напевне, теж можуть виникнути. Я хочу попросити наших режисерів показати нам слайд, який нам допоміг підготувати. Це Департамент культури і туризму національності та релігії Чернігівської обласної державної адміністрації. На цьому першому слайді ми бачимо кількість громад релігійних в області, зареєстрованих на 1 квітня 2018 року. Із них Українська Православна Церква – 570 громад, Українська Православна Церква Київського Патріархату – 140 громад. І, будь ласка, наступний слайд. Слайд номер два – це забезпеченість релігійних організацій культовими спорудами в Чернігівській області. Цікава картина. Українська Православна Церква має 539 споруд, Українська Православна Церква Київського Патріархату – 75 споруд. От якщо порівнювати цифри, то 570 громад УПЦ – 539 споруд, і Київський Патріархат – 140 громад, 75 споруд. Виникає питання, чи не призведе оголошення, якщо таке станеться, автокефалії українському православ'ю до
переділу певного майна, яке зараз знаходиться в тому ж самому користуванні так званого Московського патріархату, тобто Української православної церкви. Чи не приведе це до виникнення нових міжконфесійних конфліктів? Пане Романе. Звичайно, що не приведе. Є велика кількість священників саме Московського патріархату, які свідомі і які готові перейти в церкву українську, саме якщо особливо Україні буде надано статус автокефальної церкви. Тримає певний такий один момент, так звана канонічність чи благодатність, хоча в термінології, будемо говорити, духовній, церковній, це поняття досить нові. Так, тому навіть що таке томос? Це урочиста грамота. І якщо взяти колись церкву російську, яка 141 рік не була визнаною, за 141 рік всі, хто був хрещений, не був хрещений, чи всі, хто був вінчений, не був вінчений, чи всі, кого похоронили, не був похоронений. Це тільки, і от згадаймо собі цей момент, коли російська церква з'єднувалась, чи закордонна російська церква, так було єднання так між ними. Ніхто нікого не пересвячував, не перевінчував, не перехрещував. Це був акт співслужіння за одним престолом. Це формальність, яка має певний підпис, так і така гарна, красива грамота. Тому, але багатьох священників була певна політика, так, і багатьох тримає ось цей факт певної такої неканонічності чи неблагодатності, чи невизнаності. Бо коли говорять зараз коментарі, є коментар зовнішньоцерковних зв'язків братів наших, так, коли вони говорять, так їх ніхто ж не визнає. Ось тому і йдеться про те, що було визнання. Не йдеться, що вони не такі, не так служать, не так вірують, бо читаємо ми символ віри. Якщо ми читаємо символ віри, і ми віруємо, вірою в єдине, в одне хрещення на відпущення гріхів, і ми так робимо. А ті брати наші перехрещують дітей, чи вони вірять в одне хрещення? От тут питання стоїть. Відповідно, не буде нічого недоброго, просто буде Російська православна церква в Україні, як є в Франції, в Німеччині і в інших європейських тобто, країнах. Мирне співіснування цілком можливо. Звичайно. Пане Володимире, і хочу знову ж повернутися до історичного аспекту. 100 років назад Українська революція, і вже було одне з намагань звернутися вищого керівництва українського релігійного світу до Константинополя щодо надання автокефалії. Тоді шанс було втрачено. І Україна не отримала автокефалію саме в православній церкві. Чи не боїтеся ви, що історія може повторитися? То було звернення в умовах існування радянського тоталітарного режиму. Церква, яка робила це звернення, була знищена фізично разом зі священниками. Власне, ви знаєте, що радянська держава негативна довгий час до Другої світової війни, скажімо так, ставилася до церкви як такої, але трошки по-різному. От українську автокефальну православну церкву вона просто знищила. Тому за такої ситуації, до речі, відповідь на запитання про взаємини держави і церкви. У нас дуже мало один часу з аспектів залишилось. От, тому ще один такий момент, дозвольте. От ті цифри, про які ви показали, вони, між іншим, є ствердженням і є підтвердженням того, що в Україні не було і не буде однієї церкви. Україна є історично поліконфесійною державою. У нас є значний відсоток греко-католіків біля 10, у нас біля 20% це є протестанти, у нас 2/3 є православні, які існували і будуть існувати в різних релігійних конфесіях. Такою є Україна. На завершенні нашої передачі, все-таки, яке ваше внутрішнє відчуття? Чи стане Українська православна церква дійсно автокефальною? І чи вдасться нам уникнути міжконфесійної розні? І чи буде у нас мир? Найсприятливіший час для цього, щоб Україна отримала автокефалію, це дійсно насправді є ось на даний час, який ми маємо, в якому ми живемо. Бо якщо ми сьогодні не отримаємо, все рівно прийде 10 років чи 20 років, але цей процес буде розпочато і Україна все рівно отримає автокефалію. То від цього нікуди ми не дінемось. Звичайно, що у нас буде мир. Вже було сказано, Україна є поліконфесійною державою. І в нас жило багато національностей в нашому Чернігові і співіснували. І не сварились. І сьогодні, на сьогоднішній час також є і єврейська громада, і мусульманські громади,
і римо-католицькі громади, і греко-католицькі громади, і ми зустрічаємось, ми спілкуємось і знаходимо певний консенсус. Що все ж, буде у нас добре. Дякую вам за участь у нашій програмі. Будемо сподіватися, що мир у нас настане, і люди будуть жити і з Богом душі. Хочу нагадати, що учасниками нашої передачі був отець Роман Секретар Чернігівської єпархії Української православної церкви Київського патріархату і Володимир Бойко, кандидат історичних наук, керівник Сіверського центру регіональних досліджень. Дивіться нас завтра о 19 годині 20 хвилин. Всього найкращого і до нових зустрічей.